8:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Гостина Святого Миколая запрацює у Хмельницькому з 20 грудня. Розташується вона у середмісті біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, там, де і різдвяний ярмарок. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Буде Святий Миколай, який запросив до себе у гості різних таких казкових персонажів зі всього світу, які, власне, виконують цю почесну місію, дарують подарунки і здійснюють мрії дітлахів у всьому світі. Буде спілкуватися з юними хмельничанами, будуть його помічники, ну і, звісно, будуть подарунки для юних хмельничан. Це сюрприз, тому, власне, вже з 20 грудня зможуть наші дітки побачити ці сюрпризи і отримати їх. Треба бути слухняним протягом року, треба гарно навчатися, треба знати якийсь віршик або молитву, яку ти будеш розповідати Святому Миколаю, і тоді ти отримуєш, звичайно, що подарунок. Працюватиме гостина Святого Миколая у Хмельницькому до 9 січня з 17:00 по 19:00. Семеро художників і майстрів Кам'янця-Подільського об'єдналися у громадську організацію «Відродження народних ремесел та промислів на Поділлі» і разом займаються гончарством, каже голова організації Микола Шевчук. З його слів, ліплять з глини фігурки, ліхтарики, медалі і підсвічники та розфарбовують їх. Ми почали виготовляти в цьому році світильнички. От їх можна навіть вішати на ялиночку. Так, це безпечно. Такого типу речі вони непогано продаються в Європі. Ми надіємося, що в нас поступово європейські традиції в нас будуть все більше і більше приживатися. І я думаю, що людям це сподобається. Ідею виготовляти подарунки-ліхтарики з червоної глини належить художниці Олені Шевчук, яка каже, вони з чоловіком займаються гончарством більше 10 років та новорічних ліхтарів ніколи не робили, а свої вироби вперше розфарбовують. Думка ця, розповідає Олена Шевчук, сподобалась всім в їхній організації. Вона особисто розробляла ескізи статуеток та вирізає у глині візерунки. Загальна українська тематика була, потім нагородна атрибутика. І вирішили ще робити з кольором, нас давно просили, і ось ми вирішили спробувати. Дуже подобається. От не хочу нічим займатися, тільки хочеться отаке творити, творити, творити. Вже вчора, наприклад, всі пішли додому, і ще буквально півгодинки залишається. Я бігом сіла, думаю, я хоч трошки відпочину, щось трошки повирізаю. Кожного виду ліхтариків гончарі мають виготовити по півсотні. Кажуть, не всі ліхтарики ліпитимуть і розфарбовуватимуть самі. На свята збираються проводити майстер-класи для кам'янчан та туристів. Хмельницький кікбоксер, майстер спорту міжнародного класу Ярослав Сабар став бронзовим призером чемпіонату світу в Туреччині. Зараз ви бачите його фінальний бій з грузинським спортсменом. Ярослав розповів, у змаганнях брали участь понад 1000 дорослих спортсменів із 63 країн. Хмельничанин провів 3 бої і другу за свою 10-літню спортивну кар'єру бронзу світових змагань вважає гідним результатом. Та додає, після травми, яку отримав в рингу на Кубку Європи в минулому році, кілька місяців лікувався, пройшов реабілітацію, тож період підготовки до чемпіонату світу був стисліший, ніж потрібно. Це мій другий чемпіонат світу, я їздив у 17-му році і став третім, і в цьому році теж я поїхав і став третім. Бої були важкими, в принципі, всі спортсмени високого класу, всі хочуть стати першими. Я провів перший бій з іранцем, другий з норвежцем і третій бій провів з грузином. Грузини я поступився і став третім. Підготовка до змагань теж була важка, тому що я був травмований, 4 місяці пропустив і з цього року почав займатися знову, готуватись. Виграв чемпіонат України завдяки своєму тренеру і своїм здібностям. І далі поїхали ми на збори, на Кубок України і на чемпіонат світу. Один із тренерів Ярослава, Олег Логовий, розповідає, українська збірна цього разу має одну золоту медаль. Її виграла дівчина, тож бронзою свого спортсмена, каже, задоволений. Рахуючи, що це Ярика був перший виїзд на чемпіонат світу, він до цього виграв Кубок світу, Кубки Європи він виграв, а це був перший чемпіонат його.
результати, я задоволений результатом, тому що це там зібрались найкращі в світі бійці, як будемо говорити. І Америка, і Бразилія, і Таїланд були, всі бійці були. В Ярика було 22 спортсмена у ваговій категорії. Ну, майже в усіх вагових категоріях було по 22 спортсмена. Третє місце – це мінімум три поєдинки треба було провести. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!